На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. До 2015 року Рівненщина буде повністю газифікована. Такі амбітні плани були озвучені під час урочистостей, присвячених 50-річчю підприємства «Рівнегаз». Для нас важливо, щоб кожна територіальна громада при своїй самодостатності мала можливість газифікації в населені пункти. Просторі класи, адаптовані для дітей з вадами слуху і нова сучасна їдальня. В Острозькій спеціальній школі після реконструкції урочисто відкрили новий корпус. Це обласна комунальна власність. І, мабуть, депутатський корпус обласної ради у першу чергу повинен був подбати от про зведення цієї будівлі. Перший дзвоник пролунав для 112 засуджених Дубенської виховної колонії. Спецрепортаж дня. Мені тут цікаво, я ще зараз в 10 клас перейшов. Діти будуть ситі. Харчування школярів у 6 північних районах області здійснюватиме столична фірма «Медсобстар XK», яка стала переможцем тендеру Мінсоцполітики. На сьогоднішній день вже підписаний договір з Міністерством соціальної політики. І в понеділок по усній домовленості фірма «Медсобстар» приїжджає в Рівненську область. Влада має давати зелену вулицю підприємцям, адже саме така співпраця здатна перетворити область з дотаційної на самодостатню. З цими словами керівництво Рівненщини звернулося до місцевих бізнесменів напередодні їх професійного свята. Чиновники констатують, у першому півріччі приріст доходів до держбюджету від області у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс майже наполовину. Левову частку цих надходжень забезпечили саме суб'єкти підприємницької діяльності. Нині на Рівненщині зареєстровано 45 тисяч підприємців фізичних осіб і ще 5 тисяч різноманітних фірм. Це така сфера професійна, де важко завжди займатися. Що в 97-му це було важко, що в 2011-му це є важко. Єдине, що подобається особисто мені, що на сьогоднішній день влада тут на місцях, принаймні, повертається лицем до підприємства, до підприємців, тому що в дійсності ми складаємо кістяк економіки. І управління промисловості, і управління економіки я націлюю на те, щоб не було від з боку чиновників ніякої бюрократії, щоб ті технічні умови, які вони видавались, досить швидко. До 2015 року Рівненщина буде повністю газифікована. Такі амбітні плани були озвучені під час урочистостей, присвячених 50-річчю підприємства «Рівнегаз». Детальніше Алла Сищук. Бомонд краю у залі як підтвердження вагомості події. Публічному акціонерному товариству «Рівнегаз» 50 років. 12 з них підприємство очолює Петро Дубас. Зі сцени облмуздрамтеатру він дякує усім, хто докладає зусилля для розвитку підприємства. Ми високо цінуємо і підтримуємо тих людей, які вперше прийшли на наше підприємство і почали роботу в ньому. Ми дуже цінуємо наших ветеранів, які своїми руками творили історію нашого підприємства. Ми дуже цінуємо тих людей, які успішно працюють сьогодні на підприємстві. Нині підприємство забезпечує газом майже 400 тисяч абонентів, має 9 тисяч газорозподільчих мереж. Поздоровити газовиків з ювілеєм прийшли народні депутати України Микола Шершун, Віктор Матчук та Павло Сулковський. Голова обласної державної адміністрації Василь Берташ у своєму виступі зазначив, що з тисяч скарг, що приходять до нього, жодної на адресу Рівнегазу. А от голова обласної ради Юрій Кичатий вважає, що головні звершення підприємства ще попереду. Для нас важливо, щоб кожна територіальна громада при своїй самодостатності мала можливість сьогодні оперувати такою кількістю подачі газифікації в населені пункти, щоб до 2015 року ми сказали, Рівненська область 100% забезпечена газом і всі населені пункти сьогодні газифіковані. Це амбітні завдання, але я думаю, що вони повністю можуть бути реалізовані, коли є таке
відповідальне підприємство. Керівники області відзначають активну участь газовиків у підготовці до відзначення ювілею першокниги. Власним коштом Рівнегаз провів голубий вогник до Пересопниці та ще п'яти навколишніх сіл. Наступного року підприємство за власні кошти, а також гроші з обласного бюджету, планує провести природний газ ще до 1000 осель жителів Рівненщини. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Просторі класи, адаптовані для дітей з вадами слуху, а також нова сучасна їдальня. Усім цим віднині можуть похвалитися в Острозькій спеціальній школі. Там, після реконструкції, яка тривала кілька років, урочисто відкрили новий корпус. З Острога повернулася Оксана Жужельська. В Острозькій спеціалізованій школі-інтернаті нині навчається 122 діток з вадами слуху. І не лише з Рівненщини, а й з сусідніх Хмельницької та Тернопільської областей. Про необхідність добудови корпусу говорили кілька років. Проте, як завжди, не вистачало коштів. Інтернат – це обласна комунальна власність. І, мабуть, депутатський корпус обласної ради у першу чергу повинен був подбати от про зведення цієї будівлі. Я можу сьогодні доповідати депутатському корпусу, що кошти виділені, освоєні, і дітки, які навчатимуться в цьому спеціалізованому закладі, мають належні умови. Загалом на перший корпус з обласного бюджету витратили 6 мільйонів гривень. Ті всі світлі приміщення, ті навчальні посібники, які закуплені, те навчальне обладнання, методичне обладнання, воно дійсно дасть нам поштовх у підвищенні рівня навчання наших дітей. Сьогодні в Острозі другий перший дзвоник. Тут справжнє свято. Гості везуть подарунки, а діти влаштовують міні-концерт, незважаючи на свої особливі потреби. Переоцінити вагу цієї школи для області сьогодні неможливо, адже це єдиний заклад на Рівненщині, де живуть і навчаються діти з вадами слуху. Найменшим вихованцям всього 3 роки. Якщо, наприклад, у 2005 році тут було кілька слухових апаратів всього-навсього, то ми забезпечили протягом року майже всім корекційним обладнанням, всі кабінети обладнані, і 90% забезпечено слуховою апаратурою. Фактично це єдина можливість для цих дітей комунікувати із суспільством. І нехай в Острозькій спеціальній школі досі немає свого спорткомплексу і ремонту потребує ще 6 навчальних класів, сьогодні тут все одно свято. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». У загальноосвітній школі число 9 міста Дубна День знань розпочався незвично. На урочистій лінійці замість розчулених батьків – сувора охорона, а на вікнах навчального закладу – грати. Перший дзвоник пролунав і для 112 засуджених Дубенської виховної колонії. Бачив усе і Роман Свирида. Квіти, вітальні слова та подарунки. Тут присутні усі необхідні атрибути 1 вересня. Втім, для цих учнів школа упродовж багатьох років є єдиним домом. Вона оточена високими мурами та має грати на вікнах. Перший дзвоник пролунав для засуджених Дубенської виховної колонії. За парти у колонії сіли 112 засуджених, які відбувають тут покарання. Уроки для них починаються о 15-й годині, а сам процес навчання такий же, як у звичайних школярів. Вчаться вони по тій самій програмі, вимоги ті самі. Вони здають ті самі, пишуть ті самі контрольні, здають ті самі екзамени, здають зовнішнє незалежне оцінювання, отримують атестат звичайного державного зразка, в якому не пише, що це школа, яка знаходиться при установі. Тобто в них написано, що вони закінчили Дубенську загальноосвітню школу 2-3 ступенів номер 9. Вчителька української мови і літератури Людмила Тупчій працює у школі колонії вже 12 років. Говорить, що більшості її учнів навчання дається непросто. Втім, найголовніше до кожного засудженого знайти правильний підхід. Були такі учні, що були в 6 класі, також не вміли написати, навчати це був циган, я пам'ятаю, Вишневецький Руслан. І я зуміла його навчити, принесла йому буквар, мене ще дочка тоді вчилася в початковій школі. І він помаленьку по складах почав читати, потім мені був вдячний. І самим учням уроки мови та літератури подобаються. 17-річний Максим Колбасюк у колонії вже більше 2 років. Каже, найбільше любить читати. Мені тут цікаво. Я ще зараз у 10 клас перейшов. Який предмет тобі найбільше подобається? Мені українська література. А чому? Тому що цікаво.
самому цікаво почитати щось, узнати щось нове. Та й читати у школі є що. Навчальний заклад повністю забезпечений необхідним інвентарем. На усіх учнів тут припадає 3,5 тисячі підручників та 4 тисячі томів художньої літератури. По всім параметрам наша 9-та школа Дубенська, вона займає одне з передових місць у цілому в районі. По всіх там певних рейтингах, як там вони роблять певну статистику, одне з передових місць. Дійсно, є одна проблематика зараз по школі – це вікна. Дійсно, будівля, ви бачите, вона досить старенька, але вікна в свій час будувалися, то вони затихші, і в нас є такі певні перспективи, але вже на слідчий рік, що ми і цю проблему також уберемо, скажімо так. Тому що вони потребують заміни. Після завершення школи засуджені можуть вступити і до профтехучилища, яке також розташоване на території колонії. Тут вони можуть отримати освіту за 5 ліцензованими спеціальностями. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Харчування школярів у 6 північних районах області здійснюватиме столична фірма «Медсобстар XK». Саме вона стала переможцем тендеру Мінсоцполітики. Субпідрядником у київських підприємців найімовірніше буде облспоживспілка. Цього року право на безкоштовні обіди в області мають 65,5 тисяч школярів з районів, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Більше про це знає Іван Марчук. Ще зовсім трошки, і у школярів з постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС районів Рівненщини буде гаряче харчування, запевняють чиновники. Наприкінці серпня Міністерство соціальної політики провело тендер, і серед 4 претендентів перемогу здобула київська фірма «Медсобстар XK». На сьогоднішній день вже підписаний договір з Міністерством соціальної політики, і в понеділок по усній домовленості фірма «Медсобстар» приїжджає в Рівненську область, в ті райони, в яких організовано гаряче харчування, буде підписувати договір субпідряду. Субпідрядником буде облспоживспілка. Принаймні, за словами її керівника Петра Бараша, попередньо такі домовленості зі столичною фірмою були. У районах, де вже давно чекають, коли ж проблема із харчуванням зникне, влада запевняє, що підготувала їдальні відповідно до вимог санепідеміологів. Для нас сьогодні не є важливим принциповим, хто виграв тендер. Для нас важливим принциповим є та ситуація, щоб саме наші підприємства проводили харчування дітей. Тому що найкраще ми ті проблеми знаємо, найкраще ми тут базу маємо, ми тут живемо, ми тут працюємо, це наші діти. Нагадаємо, із квітня по червень цього року школярів на півночі області мала кормити фірма «Авіка». Втім, розпочати харчування дніпропетровські бізнесмени змогли лише в Рокитнівському районі. В усіх інших батькам школярів держава виплачувала щомісячну компенсацію. За ті дні, що харчування не організовано, Міністерство соціальної політики відшкодує батькам дітей в тому самому розмірі, що і в минулому році – від 180 до 190 гривень. Орієнтовно, кажуть чиновники, харчувати школярів почнуть уже наприкінці наступного тижня. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Рівне таки отримає обіцяні державою гроші на добудову нового приміщення 14-ї школи. Про це в ефірі телеканалу РТБ повідомив головний освітянин міста Василь Харковець. Нагадаємо, у міської влади були побоювання, що 6 мільйонів гривень держсубвенції Міністерство фінансів при потребі може перекинути на інші об'єкти. Відтак і справа із будівництвом школи знову затягнеться. Варто зазначити, що приміщенню нинішньої 14-ї школи Рівного уже понад 100 років, і це єдиний навчальний заклад у місті, де туалети знаходяться на вулиці. Вже підписані кошти на 6 мільйонів, ті, які мали на діти, а 3 мільйони з міського бюджету, ми їх потихеньку освоювали, і там роботи ведуться. Тому запевняю батьків 14-ї школи про те, що з нового року їхні діти будуть навчатися в прекрасному приміщенні. Незвичний гість протягом 2 місяців перебував на штрафмайданчику у Дубні. Місцеві даїшники затримали бронетранспортер. І хоча військова техніка не мала озброєння, усіх необхідних документів на переконання стражів доріг у власника не було. Волинянин, який, придбавши БТР на Хмельниччині, гнав його додому, такою ситуацією обурений. Обіцяє скаржитись на правоохоронців у найвищій інстанції. Бронетранспортер на вулицях Дубна бачила Світлана Федик. Купивши за 25 тисяч гривень списаний бронетранспортер у військовій частині міста Волочиськ, Михайло Корелюк транспортував машину в Любушівський район Волинської області, де й проживав. Каже, БТР планував використовувати для перевезення лісу. Розповідає, по дорозі його тричі зупиняли працівники ДАІ у Хмельницькій і Тернопільській областях. Але у них жодних претензій до законності пересування не виникло. Проблеми з'явилися біля Дубна. Ми побачили, що ззаді їде
Та міліцейська машина з номерами, без мігалок, тонірувані стекла. О, і вона нас то обжене, то підріже. От, і потім вона нас так вела там пара тих кілометрів, і вже потім виїхали ГАІ на зустріч. Власник бронетранспортера з'їхав на узбіччя та зупинив машину. А коли підійшли працівники ДАІ, показав їм документи. Документи на все в порядку, у нас вже скільки раз провірали. Вони сказали, документи були дійсні у вас в другій області, у нас документи в нашій території зовсім другий. У підсумку працівники ДАІ доправили машини на штрафмайданчик Дубенського відділу міліції. Головний ДАІшник області Ярослав Ковальчук запевняє, пан Михайло лукавить. У нього були документи на БТР, але не усі. Зокрема, були відсутні договір купівлі-продажу та сертифікат на експлуатацію спецтехніки. Вони діяли в межах чинного законодавства, оскільки в правилах дорожнього руху написано, що експлуатація транспортного, всі транспортні засоби, які експлуатуються на автошляхах, вони повинні бути зареєстровані. Надії працівників дорожньої автоінспекції Михайло Кирилюк написав скаргу до міжрайонної прокуратури. Втім, прокурори у визволенні бронетранспортера зі штрафмайданчика йому теж не допомогли. Відтак Михайлу Кирилюку ще кілька разів довелося їздити з рідного Любешівського району до Дубна, аби все владнати. Більше 2 місяців бронетранспортер простояв на штрафмайданчику Дубенського відділу міліції. І тільки тоді, коли власники вчетверте звернулися до правоохоронців, машину вдалося забрати. Залишати все так, як є, Михайло Кирилюк не збирається. Нині його скарга на дії Дубенської міжрайонної прокуратури, яка не захистила його від ДАІ, знаходиться у прокуратурі області. Довелося провести свої внутрішні розслідування і представникам обласної дорожньої автоінспекції та міліції, які, щоправда, порушень з боку колег не виявили. Наступний крок – суд. Там чоловік планує вимагати від правоохоронців відшкодування моральних та матеріальних збитків. Світлана Федик, Володимир Струс, Олександр Дмитрук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День». Познайомиться зі своїм першим онуком Олександром, який декілька тижнів тому народився в Америці, міський голова Рівного Володимир Хомко. Заради цього він взяв відпустку до 15 вересня. Ці 2 тижні новоспечений дідусь гостюватиме у Чикаго, де живе його донька Іванна з чоловіком. На цей період обов'язки мера ляжуть на плечі секретаря Рівнеради Андрія Грещука. Літо минуло, проте купальний сезон не завершується. У Рівному після перерви починають відкриватись басейни. Першим відвідувачів готовий прийняти найбільший в області плавальний зал спорткомплексу «Мегу» – це колишній «Авангард». Там вже відбулося урочисте відкриття. Як повідомили в міському управлінні освіти, басейни 2-ї і 3-ї спортшкіл відкриють всередині вересня. А от плавальні зали гуманітарної гімназії і 26-ї школи – тільки з початком опалювального сезону. Телеканал РТБ продовжує онлайн-трансляції спортивних матчів на своєму інтернет-сайті. Одразу 2 поєдинки, не встаючи за комп'ютера, можна буде переглянути у неділю. О 13-й годині зустрінуться міні-футболісти Рівненського «Кардинала» та Львівської «Енергії», а о 16-й розпочнеться центральний матч чемпіонату області з футболу між Оржівським «Одиком» та Рівненською «Славією». А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А у студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.